У столиці стартував міжнародний кінофестиваль «Молодість». Церемонія відкриття свята цього року відбулася у кінотеатрі «Київ». Хто з зірок приїхав і які фільми привезли? Про це у наступному матеріалі. Молдовська корупція, польське духовенство та швейцарський секс. Про все це і не тільки можна почути у стрічках кінофестивалю «Молодість». Фільмом відкриття стала відреставрована версія класичної голівудської комедії «У джазі тільки дівчата», яка цьогоріч святкує своє 60-річчя. Що ж до фільму «Закриття», то це буде довгоочікуваний бойопік про Елтона Джона «Рокетмен». Зняв його Декстер Флетчер, автор суперпопулярної «Богемної рапсодії». Загалом у програмі фестивалю понад 250 фільмів з 60 країн світу. Цьогоріч, кажуть організатори, форум вийшов досить незвичайним. Але в нас вийшов дуже феміністичний фестиваль, частково навмисно, тому що ми зібрали повністю жіноче журі, яке очолює Ірма Вітовська. І що нового ще, це в нас взагалі більше фільмів, доповнюється, от, зокрема, кіношколами, наприклад, представленням різних кіношкіл світових, це студентські фільми, короткометражні. У нас є новий канадський фокус. Але не обійшлося і без проблем. Організатори кажуть, цьогоріч фінансова допомога від міста була вкрай малою. Попри те, що фестиваль отримав 46 тисяч євро від програми ЄС «Креативна Європа», це всього лиш десята частина потрібного молодості бюджету. Ми чекаємо гроші, беремо кредит, але ми дуже вдячні Державному агентству з питань кіно, який фінансує нас цього року в півтора рази більше, ніж минулого, 6 мільйонів гривень. І трохи-трохи маємо зауваження до міста, бо 1,5 мільйона гривень сьогодні це, на жаль, дуже мало. Дуже мало для того, щоб Київ став культурною столицею Європи. Ми традиційно його підтримуємо. Я вважаю, що це один з найголовніших кінозаходів, кіноподій, одна з найголовніших кіноподій в Україні, в принципі. «Молодість» – це фестиваль з величезною історією, це фестиваль з серйозною репутацією, який знають у всьому кінематографічному світі. Спеціальним гостем фестивалю став культовий британський режисер і художник, майстер англійського кіновангарду Пітер Грінвей. На церемонії відкриття режисерові вручили нагороду «Скіфський олень» за внесок у світове кіномистецтво. Напевно, для вас не секрет. Насправді ми чуємо про Україну доволі часто. Про неї повідомляють в новинах ледь не щодня. Тому мені цікаво побачити все на власні очі. На відміну від репутації країни, загалом про українське кіно за кордоном чути часто не доводиться. На фестивалі покажуть і 24 українські фільми у національній програмі, і нову стрічку Олександра Шапіро «Тут і зараз», і, звичайно ж, «Чужого». Адже цьогоріч стрічці виповнюється 40 років. Тому весь наступний тиждень буде справжнім святом для українських кіноманів. Ольга Теребинська, Даніель Косаковський. Подробиці. Телеканал «Інтер».